оцей психологічний такий бар'єр, мовляв, не чіпайте Крим, інакше виникне третя світова ядерна війна. Цей бар'єр подолано, і всі розуміють, що ну не тільки всі, не лише розуміють, що Крим Україна, це розуміння було завжди, але що Україна може поступатися на цій території так, як буде відповідати інтересам української держави. Чим ближче Збройні Сили України будуть наближуватися до адміністративного кордону, тобто вони будуть звільняти Херсонську область, яка прилягає до Криму, то там ми можемо трошки вже говорити і щодо Керченського мосту, чи Кримського мосту, як вони його називають, тобто про міст через Керченську протоку. І як тільки, бо є декілька таких факторів, чи чинників, які дозволяють Росії контролювати ситуацію і утримувати окупований Крим. Це міст через Керченську протоку, це найважлива така комунікація військова, це Чорноморський флот Росії, військові кораблі і коридор через Суходол, Чонгар, Маріуполь, Ростов. І чим потужніше щодо дальності буде українська зброя, тим більш вразливими будуть ці чинники, і тому можливо статися так, що будемо уникати жорстоких боїв на території, власне, Криму, якщо просто знищити оці чинники, які надають можливість Москві утримувати Крим. Щодо цих військових приватних компаній, називаються дві, Руссіч і, здається, Щит. Деякі експерти в цьому вбачають такі процеси, пов'язані з підготовкою певними бізнесовими колами російськими, які обов'язково переміщені з політиками, до створення підрозділів, які би захищали, боронили би їх власність. Щоб було зрозуміло, я, скажімо, назову одного з таких політиків, це екс-президент Російської Федерації Медведєв, Дмитро Медведєв. Він в окупованому Криму, йому приписали дуже багато земель, зокрема виноградників, і зрозуміло, що такі негідники, як він, інші, вони думають про те, що може статися з їх власністю, якщо в Москві, в Росії почнуться якісь дезінтеграційні процеси. Тобто, якщо будуть з'ясування відносин, можливо, елементи громадянської війни, зараз є такі деякі сигнали, що дозволяють експертам прогнозувати такі моменти в історії Росії. Але нам здається, їм треба більше думати не про те, як захищати свою власність, їм треба думати, як, скоріш всього, прибиратися з Криму, бо звільнення Криму поставить, як кажуть, останню крапку по всіх їхніх таких задумах.